це захід, який присвячений популяризації IT-індустрії та робототехніки, спрямований на залучення молоді, дітей і, ну, для того, щоб їх зацікавити і займатися робототехнікою та інформаційними технологіями. Сьогодні ми представляємо виставку роботів, там робота-бармена, роботів-жуків, різних роботів, які дозволяють виконувати простенькі функції в побуті або в промисловості. Треба підтримувати цю ініціативу, треба вчити наших дітей, діточок вжити в 21-му сторіччі, для того, щоб вони розуміли, що таке нові технології, що таке робототехніка, що таке програмування, що таке інші речі, які будуть змінювати наш світ. Вони мають бути готові до цього і, більше того, ставати цими людьми, які змінюють світ. Я бачу, що є дуже великий інтерес, ви чуєте цей гомін. Я переконаний, що це буде один з перших таких поштовхів для розвитку IT-індустрії в місті. Робот-офіціант, він буде допомагати тому роботу-бармену, і коли ми зробимо робот-кафе. Ну, зараз у нас дитяче мероприятие, тому він просто віддихає. Він повністю функціональний, може щось взяти, перемістити, поставити, убрати. Наша команда задумала цей захід так, що він може стати традиційним для чернівців. Це початок навчального року, це молодь повернулася з літніх канікул, і їй потрібно дати потужний поштовх для того, щоб розвиватися і захоплюватися IT-індустрією, адже місто Чернівці в своїй стратегії розвитку воно декларує те, що потрібно розвивати інноваційні технології і популяризувати їх серед молоді, щоб вони ставали базою майбутньої економіки міста.